Про оперативну ситуацію в енергетиці далі поговоримо з Анатолієм Замулком, тимчасовим виконувачем обов'язки голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вас теж вітаю, вітаю студію, вітаю глядачі. Пане Анатолію, що сказати про... Так, будь ласка, давайте насамперед поговоримо про оперативну ситуацію в енергосистемі. В яких регіонах ситуація найскладніша? Скажіть нам, будь ласка. Ну, скажу так, що ситуація, в принципі, в енергетиці у нас на сьогоднішній день залишається складною, але контрольованою. Якщо казати вже про, скажімо, ситуацію, пов'язану з в областях, то зрозуміло, що це наші прифронтові території, це донецькі, це харківські території, скажімо так, це питання в Сумах, в Чернігові. Саме там залишається поки що, на жаль, у нас досить така важка ситуація. Але, як було сказано навіть в попередньому вашому відео, сказано про те, що енергетики максимально намагаються відновлювати. І я так думаю, що мешканці відчувають то прагнення наших енергетиків максимально швидко дійти і надати електричну енергію до споживачів. Зрозуміло, що вносять певні свої, скажімо так, корективи в постачанні електричної енергії і погодні умови. Да, на сьогоднішній день у нас є певні, скажімо так, обмеження. Не то, що обмеження, у нас, скажімо, знеструмлення по деяких областях. Це там в Львівському регіоні, в Закарпатському. От, але знову ж таки, ці відновлення відбуваються. Постійно, скажімо, працюють наші енергетики над тим, саме щоб донести можливість користування електричної енергії до споживачів. Дійсно, у нас на сьогоднішній день зростає споживання через температуру. Це відомий факт. На жаль, у нас, що, скажімо так, ми змушені певною мірою працювати в режимі, коли наступає пік підготовки до зими, і плюс ще нас зростає обсяги споживання. Але енергетики, я так думаю, впораються з цим питанням, тому що це не нова задача підготовка до зими, а в даному випадку зараз всі сили кинути саме на це. Ви от зараз висловили сподівання, що енергетики впораються з цим завданням. Як вважаєте, чи зміняться в такому випадку графіки відключень найближчими днями? Я думаю, що в цілому можна говорити про те, що ну те, що графіки у нас, ну скажімо, як критична міра, вони залишаються поки що. Да? Ми говоримо про те, що дійсно енергетики зараз працюють саме над тим, щоб зменшити інтервали перерв і саме забезпечити отой справедливий розподіл електричної енергії. Якщо, скажімо, температурні фактори нам дадуть можливість зменшити можливість відключень, то в даному випадку можна казати про те, що і графіки повністю відійдуть, як, скажімо, такий певною мірою історичний факт. Але ми все ж таки розуміємо, що ситуація з виходом певної частини теплових блоків для нас є досить складною. І сподіватися на те, що найближчим часом ми зможемо відмовитися повністю без графіків, напевно, це було б неправильно і нечесно по відношенню до наших слухачів. Тому ми працюємо над тим, щоб відключення, я думаю, що всі відчули, що ті навіть відключення, які відбувалися останнім часом, були дуже такі, ну скажімо, точкові і невеликі. І ми будемо працювати над тим, щоб це, ну і інспекція в тому числі, для того, щоб це було максимально справедливо, максимально ефективно для системи і найменш болючим для наших користувачів. А щодо справедливості, чи рівномірно зараз виключають світло по регіонах? Чи проводите, от ви зараз, перевірку дотримання рівномірного розподілу графіків у областях? Так, значить, ну ми інспекція в даному випадку в липні завершила перевірку. В липні-серпні ми завершили перевірку саме розподілу електричної енергії. На жаль, були виявлені ряд фактів, які, ну скажімо так, підтверджують той факт, що з цим ще треба, ну скажімо так, втручатися в цю ситуацію. Інспекція надалі буде проводити і моніторинг, і з 22 числа, тобто сьогодні ми пішли по виконанні приписів, які ми надали в цих порушеннях. Можу сказати, що всі оператори системи розподілу прозвітували про виконання приписів, тобто максимально підійшли, ну скажімо так, прискіпливо до того, щоб це питання було найбільш вирішено в ці періоди. Більше того, що дає певного оптимізму, да, це бажання вже певних операторів системи розподілу максимально підійти до клієнтоорієнтованих графіків. Тобто оператори вже розуміють після перевірок, після певних, скажімо так, розуміння, скажімо, збурення громадськості, вони розуміють про те, що треба максимально йти на зустріч користувачу з тим самим, в принципі, не збавляючи темпів надійності, які можуть тривати.
І тому на сьогоднішній день працюємо, інспекція працює активно із операторами системи розподілу для того, щоб саме, якщо нам прийдеться використовувати графіки в більшому форматі, щоб це було максимально справедливо і максимально чесно по відношенню всіх територій України. Пане Анатолію, наприкінці липня запустили урядову гарячу лінію «Струм» з питань енергетики. Розкажіть, будь ласка, про неї. Які консультації там отримують і чи популярна вона взагалі зараз серед споживачів? Дійсно, «Струм» у нас було запущено наприкінці липня. І можна казати про те, що це один з елементів комунікації, але на сьогоднішній день він став досить важливий. І можна говорити про те, що звертається за цією лінією досить багато користувачів, питання різноманітні. Зрозуміло, що левова частина на сьогоднішній день все ж таки йде питання, пов'язані з розподілом, але у нас з'являються питання, пов'язані з генерацією, пов'язані з різними можливостями фінансування проєктів. Тобто це питання з цієї лінії, воно стає все більше, прийнятним і більш цікавим для споживачів з точки зору отримання інформації. Ми закликаємо до того, що в даному випадку і інспекція, і, весь енергетичний наш комплекс готовий максимально долучатися до того, щоб інформувати громадськість саме через такі засоби комунікації. А як працює? Якщо казати вже про кількісні показники, це теж певною мірою цікаво, то можна говорити про те, що уже більше там тисяч звернень у нас пройшло через цей, канал. Я не можу казати там сім там і більше, але тисячі звернень пройшли, і в даному випадку всі звернення знайшли свою відповідь. І я так думаю, що ті, хто зверталися, вони залишилися задоволені результатом свого спілкування. Як працює ця гаряча лінія? Коли можна звертатись людям? В принципі, можна звертатися в будь-який час. Зрозуміло, що ця лінія, вона більш орієнтована на робочий час, для того, щоб можна було дати більш таку, об'ємну і більш правильну відповідь. Зрозуміло, що Держенергонагляд і інші інституції, вони працюють саме на те, щоб відповіді були максимально чіткими, максимально об'ємними, і споживач міг в даному випадку бути максимально проінформований і максимально вирішити його питання в найкоротший термін. А номер телефону для тих, хто, наприклад, не знає? На сьогоднішній день це номер 1549, який дозволяє, в принципі, зв'язатися, поставити питання. І я ж кажу, що перелік питань постійно і відповіді оновлюється, враховуючи те, що запити різні з'являються. І, як я вже казав, максимально намагаємося сформувати відповіді в контексті тих запитань, які йдуть у споживачів. Дякую вам дуже, пане Анатолію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Нагадаю, це був Анатолій Замулко, виконувач обов'язків голови Держенергонагляду.